Після чергової ракетної атаки Росії на Україну Хмельниччина опинилася серед областей із найскладнішою ситуацією із електропостачанням. Таке повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Особливо потерпає місто-супутник Хмельницької атомної електростанції Нетішин, тому що основні системи життєзабезпечення цього міста зав'язані якраз на електриці. І у четвер, 24 листопада, жителі багатоповерхівок змушені були знову готувати їсти на вогнищах у дворах будинків. Як оговтується Нетішин? І чому от сусідство із Хмельницькою атомною електростанцією, так скажімо, гріє, але не світить. Нетішинці мене, я думаю, зараз зрозуміли, а решті ми пояснимо, про що йдеться у розмові із нетішинським міським головою Олександром Супрунюк у нашій студії. Вітаю. Вітаю вас. Пане Олександре, понад добу повністю не було світла у Нетішині? Так. Скажіть, окрім того, що не було світла, яких ще благ цивілізації були позбавлені жителі через те, що от з електрикою настільки багато пов'язано? Ну, будемо говорити так. Залежно з чим порівнювати, зрозуміло, що в Україні ситуація дуже складна, але для нетішинців це був шок, тому що нетішинці звикли до, скажімо, того, що в нас стабільно і в 90-ті роки було, практично дуже мало відключень було, і так само в інші роки. Завжди ми були в досить комфортних умовах, а тут виявилося, що ми були позбавлені практично всіх благ цивілізації. Тому що разом Нетішин місто і атомна станція взаємопов'язані, і дуже багато критичних таких інфраструктурних об'єктів використовується, як спільно використовується і атомною станцією, і містом. Тому це досить серйозна проблема. Так вийшло, що всі атомні станції були фактично практично повністю відключені в аварійному режимі, і не вдалося для енергетиків наших, для працівників атомної станції забезпечити теплом місто. Тобто в нас і тепло йде з атомної електростанції безпосередньо, ну і відповідно всі електроенергетика йде, але тут якраз парадокс заключає, ну так, це скажімо, навіть не парадокс, а так склалося в 70-ті роки, коли проєктувалося, існуючі мережі використовувалися, відповідно, атомна станція працює на єдину енергетичну систему, скидає вироблену електроенергію в єдину систему, а до нас вже повертається через понижаючі трансформатори з Шепетівки. Або з тобто так районів. Було одразу. Це якраз про те, що я хотіла роз'яснити так глядачам, що тепло йде напряму, а от з електроенергією так. Так. А скажіть, чи є якась можливість от зробити таким чином, щоб це ж так близенько атомна станція, здавалося б, так? Ну, бачите, ми відрами носити не можемо електроенергію. Ну, це зрозуміло. Так само я думаю, що всі закінчували хоча б середню школу і фізику вчили. Для того, щоб передати електроенергію, відповідно, виробляється вона там 750 тисяч вольт і 330 тисяч вольт, а в нас в мережі 220 вольт. Тобто це скільки треба трансформаторів, скільки цих ліній для того, щоб, ну, скажімо, понизити цю, скажімо, вольтаж, для того, щоб ми отримали вже в самій в квартирі. Зрозуміло, що прямо в квартиру не можуть подати, ну, так, але все одно якось спростити цей механізм, щоб не через Шепетівку. Так от, така проблема. По-перше, на деяких атомних станціях є, скажімо, напряму мережі, наприклад, в Ораші. Ну, там трансформаторна вся ця, скажімо, мережа і, от, скажімо, всі ці комунікації безпосередньо в місті, а не в Шепетівці, там, чи в Хмельницькому, чи в Житомирі, от, і так далі. От. Але от разом з нами в середу була в аварійному режимі відключена і Ровенська атомна, перейшли на дизель-генератори, і місто так само, як і ми, були повністю знеструблені. Тобто це не є гарантія. Так само довго? Так. Вони так само, як і ми, от вчора ввечері тільки заживились. Тобто це не гарантія того, що буде, скажімо, це електроенергія. Зрозуміло, якщо блоки працюють, то тут вже простіше от в цьому плані. Ми ставили це питання неодноразово, але так сталося, що в середині 2000-х років, десь, по-моєму, 2006 чи 2007 рік, міські електромережі були передані Обленерго. Якби вони залишалися в місті, то ми могли б якось вирішувати це питання, скажімо, ну, як місто. В даному випадку в нас немає ні мереж,
ні якихось, скажімо, напряму, скажімо, якісь мереж, які, ну, чи, до яких можна було підключитись напряму від атомної станції. Це повинні вирішувати вже на рівні Кабінету міністрів, Обленерго, атомна станція, НАЕК «Енергоатом» і так далі. Це питання зараз розглядається. Але проблема заключається в тому, що ті самі трансформатори, які потрібно ставити оці понижаючі, якраз по них і наші недруги люблять бити. Тобто це 110-ка, там інші мережі. Тобто зараз ці трансформатори – великий дефіцит. Працюють над цим питанням, наскільки я знаю, розглядається ця можливість. Ну, я боюсь, що найближчим часом це не вирішиться. До весни ми навряд чи зможемо це зробити. Дуже хотілося. Я читала відгуки і реакції у різних спільнотах нетішинських. І є люди, які дуже з розумінням ставляться до всього, що відбувається. Інші дуже обурюються тим, що відбувається, мовляв, стільки часу нічого не робиться. Цікаво почути вашу думку як міського голови. Як виживали містяни? І порівняйте, будь ласка, бо ж подібна ситуація була місяць тому. От що змінилося? Скажімо так, у нас було дійсно в жовтні місяці, от в кінці жовтня така сама ситуація, коли ми теж майже дві доби були без, єдине, що з теплом, от, а електрики не було. По-перше, громада сконсолідувалась. У нас дуже гарні відносини і дуже гарно, активно працює волонтерський такий рух. Наші працівники комунальних підприємств і виконком практично працюють теж як волонтери. От, наприклад, вчора не було кому розвести дрова, а був автомобіль, який ми закупили через на міський бюджет для військових і не встигли передати. Трьохтонник, начальник управління культури сідає за руль разом з хлопцями виконкомівськими, грузять ці дрова, розвозяться. Тобто так, тут проблеми ніякої немає. Відповідну категорію водійську має? Ну так, так. Ну, тобто це я для прикладу. Так само розвозять працівники виконкому, там, начальники відділів, все, і бензин по генераторах, і заправляють, і ремонтують, і все інше. А ще уточніть, будь ласка, оці дрова розвозили. Це якісь облаштовані місця? Так, це зараз розкажу. Да. Ми заготувались. Ми і попередній раз, практично ми той раз, перший раз, коли в нас така ситуація склалася, вже були готові. Єдине, щоб зараз ми трошки висновки зробили певні, де на вузькі місця, і трошки краще це відбулося. Ну, зрозуміло, що завжди щось не вистачає або там якісь проблеми. Скажімо, у нас 8 пунктів, 7 пунктів – це комунальних, плюс ДСНСники виставили пункт. Пункти незламності мають? Так, так, так. Це там, де можна було, ну, скажімо, генератори кожному працювали, на кожному центрі, там вода грілася, все інше. Тобто ми... Всім вистачало, хто приходив? Чи були нарікання? Були певні черги, але, скажімо, нарікань таких не було. Навіть якщо хтось там починав щось говорити, самі ж люди їх там, скажімо, брали в оборот так, що вони просто-напросто втікали, ну, скажімо, бо люди розуміють це все. У нас 4 польових кухні, ну там 2 польових кухні і 2 бойлери, де гріти воду на 60 літрів. Плюс ми в кожний двір, де голови ОСББ відповідальні, виявили бажання, там, чи управителі ЖКО, там, наприклад, в кожному дворі. Ми зробили майже 40 таких мангалів величезних, де можна з десяток господинь, може там, скажімо, варити їсти, таке все інше. Роздали по дворах, забезпечили дровами. Відповідно, люди вже там і гуртувалися. Тут є певний, ну, скажімо, зрозуміло, що це незручності, але люди все-таки мають певний позитив в тому плані, що навіть сусіди, які по 10 років жили, тепер познайомились. І наші діти замість комп'ютерів граються вже якісь ігри на вулиці, все інше. Тобто це є певний такий момент згуртування. Я говорю про те, що це репетиція похорон Московії і репетиція, я сказав, дня перемоги. Сказали, треба святкувати місяць. Ну, так, звучить це, звичайно, оптимістично, але ми можемо так навіть дещо пожартувати на цю тему, якщо йдеться про добу. Наскільки вистачить у тієї підготовки, яку ви сказали, якщо, ну, ми розуміємо, що сусід нас абсолютно непередбачуваний, якщо, не дай Боже, доведеться більше доби, ну, залишатися без світла у такому місту, як Нетішин? Ну, без світла, а відтак без води, так, без водовідведення. Ми розглядаємо цей варіант. От сьогодні я тільки з наради, обласна адміністрація проводила нараду, і там були всі представники і Обленерго, і всі інші. І розглядались різні варіанти. І що, який висновок? Перше, наша енергосистема, завдяки плюс до того, що в нас потужна енергосистема, і плюс героїзм, наче не назвеш, наших енергетиків,
ремонтників і всіх інших служб. Ми витримуємо, росіяни розраховували, наскільки сьогодні повідомили, що ми вже давно мали би після кількох ударів повністю вийти. Ну, система повинна була лягти, образно говоря. А зрозуміло, що вони будуть продовжувати. Зима тільки починається. У нас зараз, ми прорахували, скільки нам чого потрібно. Зараз їде ще в нас 5 генераторів на кордоні стоїть, з Румунії, з Болгарії їде, на кордоні Румунії стоїть. Генератори всі від 6 кВт і більше. Ну, в основному це 9 кВт у нас, 12 кВт поставлені по цих пунктах незламності. Ті, що їдуть, теж для пунктів незламності? Це так. Да. У нас, ну, нас не вистачає. Ми на всі, у нас 7 пунктів забезпечені. ДСНСникам ми теж дали, на лікарню дали. Зараз на лікарню ще 18 кВт привезли в трьохфазний. А це в нас там ще треба де забезпечити, саме, ну, певні служби. Що ще? Заготовляємо дрова. За який рахунок усе це забезпечується? Міського бюджету. Вистачає? Якщо не красти, то вистачить на всі. Станом на сьогодні? Сьогодні п'ятниця, вечір, що? Все стабілізувалося. Єдине, що подача, як і по всій Україні, погодинно. Хотіли звернутися до всіх економити. Тут ми взаємопов'язані, ми в одному човні, і якщо десь хтось лишню кіловат взяв, то комусь не вистачить. До речі, скільки жителів у Нетішинській громаді? 38 тисяч. У нас саме місто і плюс садибна забудова і старий новий Кривин. Це додатково, ну, як це громада наша. З огляду на таку ситуацію із електропостачанням, які перспективи роботи шкіл, садочків? Зараз ми школи відправили на канікули до 2 числа. До 2 грудня, так. Далі садочки в нас з понеділка починають працювати без харчування, тобто це до обіду. Десь із середи розглядає можливість працівникам, які працюють двоє працюючих, наприклад, на наших, ну, чи на атомній станції, чи в комунальних підприємствах, чи в приватних структурах офіційно, то будемо забезпечити харчування. Ну, але це ми можемо виділити поки що один садочок. Можливо, два. Скажіть, чи є ще якийсь перспективний план того, як можна, ну, скажімо, пом'якшити оті от удари наших ворогів на перспективу, хоча б у побутовому плані для натішинців? Ми побачили, де наші вузькі місця. Скажімо, ми бачимо ті проблеми, які є. Ну, скажімо так, те, що півтори доби бути, скажімо, без таких благ цивілізації. А якщо нам можливо, ну, не дай Бог, звісно, але все можливо, буде на довший час, то там вже певні проблеми будуть з водопостачанням, з каналізацією, все інше. Ну, з каналізацією у нас відкачка йде, потім по воді ми закупили 10 кубових таких ємностей, плюс є в нас 5 автомобілів, які розвозять воду. В принципі, з водою у нас цей раз було трошки краще. Той раз, попередній, то у нас було в другий день, то були черги, по 2 години люди чекали. Це про технічну воду йдеться? Питна вода. Ми маємо водовозки, які там на 12 кубов, на 6 кубов, які розвозили цю воду. Закупляємо ще технічні ємності для води, так само, для технічної води, маю на увазі. Щоб працювали хоча б в пунктах цих незламності, можна було туалети там забезпечити, санвузлитки, все інше. То це таке питання сьогодні ми розглядали. Потім, ну, в принципі, кажу, заготовляємо дрова, щоб на тижнів два був запас. Ми зробили все в підвалах. Якщо, не дай Бог, буде без опалення, то у нас ми закупили і гармати теплові, маю на увазі, від електрики теж, от від генераторів. Це все розрахували, все. Тобто, ну, надіємося, що справимося. Це все розраховано орієнтовно так от на 2 тижні, як дрова? Чи там якісь інші розрахунки? На 2 тижні орієнтовно? Так. Ну, будемо сподіватися, що не доведеться терпіти стільки. Я вам дякую за розмову і сподіваюся, що наступний привід для зустрічі буде більш оптимістичний.